це звичайний дворик. В Києві таких повно. Але мало хто здогадується, які лабіринти під ним знаходяться. Я зараз спускаюсь до підземного бомбосховища. Це типове бомбосховище. Зніматиму я з мінімальним монтажем, щоб передати вам всю атмосферу того, що тут відбувається. Зараз я в підземному бомбосховищі. Багато різних ходів. Так. На випадок війни або надзвичайної ситуації вам доведеться спускатись сюди. Але я сумніваюся, що тут буде досить безпечно. Так, багато якихось ходів. Повний дестрой. Все зруйновано. Сміття не так багато, як я, звісно, думав. Все обліплено якимись комахами. Це механізми для вентиляції цього підземелля. Це вентиляційна камера. Тут повинен був стояти механізм для вентиляції. Так. Ну що ж, а ми рухаємося далі. Пуста така кімната знову. Паутина. Павутина дуже висока. Так. Знову ж таки якесь приміщення. І ржаві труби. А це вентиляційний хід. Там ще якийсь хід. Коридор, по якому ми йшли. Так. Якийсь вимикач. Але нас попереджали, що бажано тут кнопки не натискати. Зараз я погляну, що це за хід. Там знаходиться раковина. Ось те. Так, це раковина. Ось це, здається, хід до вентиляційної шахти. Та вентиляційна шахта знаходиться в дворі. От. Але, на жаль, вона засипана сміттям. Тут ще якийсь механізм. Теж, здається, для вентиляції. Все виключено, викручено та занедбано. Так. Під час війни тут заховатися вам не вдасться. Безпечніше буде на поверхні. Ще якісь ходи. Ось те. Я знайшов ще один хід до під'їзду. Тут вже щось таке нове. Електрощитова. Так, нові труби, нові комунікації. Що це? Все, ми з моїм товаришем потроху виходимо звідси. Ось тут ще якась кімната. Так. Якщо ви йдете в якісь підземелля, то попереджайте про це знайомих,
які вас не підведуть. От. Кажіть їм, де ви будете і в скільки ви повинні повернутися, скажімо, з якогось підземелля або з якогось іншого об'єкту. От. Щоб на випадок, якщо з вами щось трапиться, то вони прийшли за вами і хоча б знали, де вас шукати. Адже якщо ви проникли в якесь підземелля, нікому про це не сказали, і з вами там щось трапилось, ви не можете звідти вибратись, то відповідно ніхто вас шукати там не буде. Тому про це теж потрібно думати та враховувати це. І зараз я прямую до виходу. Отаким от є типове підвальне бомбосховище, в яке потрібно ховатися під час надзвичайних ситуацій. Мене тут з моїм товаришем зачинили, зв'язку на телефоні немає. От, я нікому не зможу дозвонитись, щоб нас звідси забрали. Але мій товариш може навіть зайти в контакті. От, тому він позвонив, щоб нас забрали звідси. Забирає нас звідси перевірена особа, мій друг, який знає, як нас звідси витягти та витягнути так, щоб не натворити зайвого шуму. Ну а поки мій товариш йде нас звідси забирати, я ще раз пройдусь по цьому бомбосховищу, погляну, можливо тут є ще щось цікаве, що я не побачив, і передам вам атмосферу цього закинутого бомбосховища вже в більш детальніших масштабах. О, лампочка. Тут їх повикручували. Ще якась кнопка. Скоріше за все для лампи. На стінах сидять такі потвори, що краще їх і не знімати. Боїтеся всяких жуків і так далі, то це місце не для вас. Отаке от воно підземне життя. Це, здається, якісь підземні цвіркунці, чи я не знаю, хто це. Здається, цвіркунці, але якісь нетипові. Або типові для підземель. Зараз нам відчинять двері. А я піду поки що гляну, що там. Ого. Нічого собі. Здається, зараз він мені пригне прямо межі очі. Таких великих я ще не бачив. Звідси впускають. Двері відчиняються. Що? Хава води. Що? Хава не буде. Щось з дверьми не так. Здається, їх заїло. Зараз мій друг сходить за інструментом, щоб відчинити двері. Хтось, коли їх зачиняв, дуже добре приклався до них рукою.
І все ж таки вихід вдалося відчинити. У школі на уроках цивільної оборони нам розповідали, що під час надзвичайної ситуації потрібно ховатися до підвальних бомбосховищ будинку. Але більшість із них не здатні виконувати свою функцію. Більше того, тривале перебування в них може нанести значну шкоду людському здоров'ю. В більш нових будинках, які будувалися з початку 60-х років, бомбосховищ нема. На їхньому місці знаходяться звичайні підвальні приміщення, в яких розміщені звичайні інженерні комунікації. Звісно, не все так погано. В центрі великих міст або на стратегічних об'єктах є бомбосховища, за якими навіть слідкують. А куди ховатиметесь ви? Свої варіанти залишайте в коментарях.